Як відомо, малювати можна не тільки на полотні, не лише за допомогою пензлів та олівців. Приміром, ось таку роботу можна створити за допомогою аерографа. Це такий пристрій, який розпилює фарбу на будь-якій поверхні. Навчитись працювати з аерографом не так вже й легко. Головне, що повинен мати майстер – це хист до малювання. Михайло Цандра аерографією займається вже 12 років. Каже, коли вперше спробував, зрозумів – ця робота йому до вподоби. Мені сподобалася ця техніка, що вона безконтактна. Тобто, коли наносиш фарби красками, як фарбами, то треба доторкатися до полотна. А тут просто посредством воздуха краска, фарба переноситься на палітру. За допомогою цієї техніки можна створювати ефекти, які недоступні звичайними художніми засобами. Для нанесення малюнка використовується спеціальний інструмент – аерограф. Від англійського «airbrush», що означає «повітряний пензлик». Техніка аерографії – це коли повітря нагнітається з компресора, електричний пристрій просто, і під тиском вона поступає на поверхню. Складається він такий, в принципі, нехитрий механізм. Є тригер, кнопка, є красочка в ту руку, куди заливається. Єдиний мінус цієї роботи – фарба має доволі неприємний запах. Органи дихання предохраняються просто респіратором. Так все, тремузьким. От. А фарби нітроемалеві, тому що вони дають хороший ефект. Мають хороші відтінки, мають, і ще мають... Вони укривну способність якості мають такі, що ними хорошо добиватися відтінків, градації тонів. Регулюючи інтенсивність нанесення фарби, можна досягти будь-якого ефекту. Малювати аерографом можна як зовсім тонкі лінії, так і розмиті зображення. Після усіх приготувань можна приступити і до роботи, а малювати краще на свіжому повітрі. Тут фарба швидше випаровується. Ну що ж, як працює професіонал, ви вже побачили, настав час спробувати і самій. Так, раз, два, і на себе, потім вниз краска, воздух, а на себе краска, так. Під чуйним керівництвом професіонала легко робити і перші кроки. За своє життя пан Михайло розмалював не одну сотню поверхонь. Це і стелі, і підлоги, і автомобілі, та навіть пральні машини та холодильники. Одного разу я розмальовував холодильник під англійську телефонну будку. Був заказ, просто кухня була в англійському стилі, і я от зробив таку креатуру. А винайшов аерографію «Дантист». Власну борну машину він використав як компресор. Згодом змайстрував і сам аерограф, однак тривалий час митці цю техніку не визнавали. І лише в останні десятиліття вона почала набувати великої популярності. Перші сюжети з'явилися ще десь 10 тисяч років назад, коли люди просто брали тростину і в своїх печерах наносили сюжети, набирали краски в рота і там... клали руку і проводили по ній краскою. Такі примітивні трафарети, але серйозно професійною аерографією виникла в початку 19 століття. Аерографію сьогодні вважають окремим видом мистецтва. Адже тільки так можна додати своєму автомобілю індивідуальності, підкреслити характер та настрій як самого авто, так і його власника, а також повністю змінити інтер'єр, а можливо і свій стиль життя.